Це овочевий ринок на вулиці Шептицького у Тернополі. Продавчиня Наталія працює без маски. Її одягає, коли підійшли інспектори. Сиді. Добре. Треба, якби ви ним користувалися, він маскував. Дивіться, він... Добре, ми вас на перший раз попередимо. Добре, дивіться, я хотіла, щоб пояснити. Він стояв тут півтора місяці, кожен день, і жодна людина не попросила. Через то ми не витягаємо. Якби ним користувалися, ми би докуповували. Так. Я вважаю, що треба просто припинити цей карантин. Нехай цей вірус піде, нехай ми всі ним перехворіємо. Все одно більшість людей безсимптомно перехворіє, хто має одужати, він одужає, і той, хто має супутні хвороби, все одно його не спасеться, і він десь підхопить. Якщо людина приходить в супермаркет, бере хліб, дивиться на нього, ставить, то нема гарантії, що людина після неї не купить той самий хліб і не заразиться. Так не зупинити просто. Продавчиня Ольга каже, карантинних вимог дотримуються. Маски, рукавички є, змінні маски є, антисептик, салфетки є. Працівниця Держпродспоживслужби Тернополя Тетяна Мандрик розповіла, як перевіряють ринки після того, як Тернопіль внесли до червоної карантинної зони. Хоча Тернопіль і віднесли до червоної зони, але ринки працюють у звичному режимі. Тобто ми контролюємо всі ті ж самі заходи, що і раніше. Що ми виявили сьогодні, основні порушення – це неправильне носіння або відсутність маски у працівників, які займаються реалізацією фруктів, овочів та інших харчових продуктів. На деяких торгових точках відсутні антисептики для дезінфекції рук. Максимальний штраф за ці порушення – 420 гривень, каже Тетяна Мандрик. За її словами, сьогодні працівників ринку не штрафували. Їм розповіли про карантинні вимоги і попросили їх дотримуватися. Штраф, каже Тетяна Мандрик, випишуть, якщо ці порушення зафіксують повторно. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.